Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк, і наша сьогоднішня гостя Валентина Людіч, голова Асоціації діячів авторської пісні та співаної поезії обласного осередку музичної спілки, авторка та співорганізаторка Всеукраїнського фестивалю «Словоспів», письменниця, перекладачка, авторка-виконавиця, членкиня Рівненської організації Національної спілки письменників України. Я не буду все про тебе зачитувати, це може бути дуже довго. І говорити сьогодні ми будемо про проєкт громадського бюджету, який пані Валентина подала на голосування. Це Всеукраїнський фестиваль «Словоспів». З цього, певно, і розпочнемо. Всіх вітаю. Проєкт стартував, ти його зробила разом з іншими співорганізаторами, практично власними коштами, власними силами. Ви все робили самі з мінімальною підтримкою. Добре, що долучились спонсори, небайдужі люди. І, я так розумію, маючи вже позитивний досвід і впевненість, що це потрібно, ви вже подалися на громадський бюджет. Чи що спонукало? Ну, я скажу так, спочатку була подача на громадський бюджет, оскільки подача документів була в травні, якийсь там період обмежений. А, тобто спроба вже була? Ми спочатку подалися на громадський бюджет, а оцей громадський бюджет стартувало, поки пройшло всі етапи, технічний етап відбору, експертну оцінку, от тільки воно зараз, 17 вересня, стартувало саме голосування за той громадський бюджет. Але ми не стали чекати наступного року і чекати, чи будуть гроші, чи ні. Ми зробили першу спробу і з липня місяця запустили такий спочатку онлайн режимі, на електронну пошту висилали заявки, все, а потім проведено вже офлайн, так, на різних культурних таких відкритих майданчиках Рівного, саме фестиваль авторської пісні співаної поезії «Словоспів». Тому що це було, напевно, знаєте, важливо до 30-річчя незалежності. І ми не чекали бюджету, ми не чекали, ми, як кажуть, закрутили рукава, взялися за справу і просто максимально всі зусилля приклали до того, щоб все-таки встигнути хоча б стартанути в цьому напрямку і показати Рівненщині, показати Україні, що таке можливо і що цей фестиваль значить. Взагалі, в принципі, значить. І тим більше це важливо було до 30 років незалежності України, підняти оту першу червону руту 89-го, 90-го, 91-го року, тих виконавців підняти, які починали ту українську пісню. І причому, чим воно відрізняється? Це ідейна була пісня, це була змістовна пісня, яка дійсно піднімала дух український, що в свою чергу стало невід'ємною частинкою проголошення, відновлення незалежності України. Тому це було, напевно, важливо зробити, почати робити якраз до 30-річчя незалежності. А ти ось говориш, хотіли стартанути, і на твою думку, наскільки вдалим був цей старт? Я не буду казати, що все було ідеально і взагалі, але ви знаєте, вдалося, тому що ми в українській пісні об'єднали абсолютно всю Україну. Ми зробили такий своєрідний, незримий ланцюг єдності в нас тут, на території Рівного. Ми створили платформу. Започаткували платформу саме для професійних, якісних, ідейних виконавців української, авторів і виконавців української авторської пісні співаної поезії. Ми дали поштовх, щоб ця авторська пісня українська творилася, розвивалася уже по всім областям України. Сьогодні я вже маю контакти з цими областями, бо автори, виконавці, які були тут, вони повезли туди. Кожен зайшов до управління культури, кожен зв'язався зі своїми клубами, театрами авторської пісні. І кожен поділився враженнями, так? Так, і вони довели ту інформацію, як зробили Рівне, як зробили. І вони тепер хочуть, щоб в них те саме і там було. І мені здається, оцей сам стимул, поштовх, це вже дуже, оця платформа і стимул, поштовх, це вже результат. І результат, який може дати дуже плодовиті такі наслідки. Валентино, ось я знаю, що ви з командою планували всеукраїнський фестиваль, а вийшов, я б сказала, навіть міжнародний. Так, то так вийшло, що якраз почули про наш фестиваль. Тарас Житинський якраз прилетів з Лондона до нас в Україну. І турами їздив по Україні, він зв'язався зі мною, проявив бажання взяти участь.
знову ж таки, гонорарний автор, але він приїхав просто до нас на Рівне, в Рівне. Так само зв'язалася з нами Леся Утрисько, яка вже більше 20 років в Іспанії проживає. Вона також проявила бажання, вона на 3 дні приїхала в Рівне, жила, повністю була учасницею всіх заходів, оскільки наші автори-виконавці вже мають більше 20 пісень на поезію Лесі Утрисько. А в свою чергу вона повезла цей фестиваль в Мадрид, в Іспанію, де є 9 україномовних шкіл. Вона повезла наші книжки, вона повезла наші диски, вона повезла нашу співану поезію туди. І зараз займається, от ми з нею маємо контакт, займається з дітками якраз на наших співаних поезіях. Валентино, проєкт громадського бюджету, все ж таки, це справа конкурентна. І серед поданих заявок є інші проєкти, інші фестивалі. Зараз нас дивляться, слухають наші глядачі, і я думаю, варто, можливо, наголосити, от чому ти вважаєш, що потрібно голосувати за ваш проєкт? Так, перше, хочу наголосити, що наш проєкт у сфері культури серед малих проєктів номер 25. Запам'ятали, номер 25 голосувати. Важливо, тому що це саме такі проєкти, вони створюють... Та проба, яку ми вже влітку зробили до 30-річчя Незалежності України, показала важливість таких проєктів, адже саме завдяки такому проєкту Рівне має право, таке голосне право, стати культурною столицею України. І не тільки у авторській пісні. Тому що врахуйте, що приїжджають абсолютно зі всіх областей творча інтелігенція, культурна інтелігенція. Приїжджали письменники, музиканти, приїжджали просто люди, брали квитки, приїздили в Рівне, щоб взяти участь у такому фестивалі. Хтось звіз власну групу підтримки, наскільки мені відомо. В свою чергу такі заходи сприяють розвитку туризму, не лише культурному, а взагалі притоку людей і туризму в Рівному. Тому що ми під час, от для прикладу, ми під час реалізації словоспіву в серпні місяці, ми провели екскурсії Рівним, вуличками Рівного, музей бурштину, музей Уласа Самчука, музей креативної книги, пройшлися повністю по кована алея, показали Рівне, була залучена Ірина Сваха, така наша екскурсовод, вона зараз займається літературними, такими саме культурними екскурсіями по Рівному, ми її попросили провести. І люди частинку цього вже повезли. Навіть в Іспанії написали вже, що вони відвідали єдиний в Україні музей бурштину. Вони відвідали там оригінальний музей Уласа Самчука. Так само вже є пропозиція, я знаю, надійшли Оленки Медведєвій. Люди вражені були її вишитими книжками. Ну це настільки просто потужний проєкт, який може дати розвиток не тільки в культурі, він може дати розвиток абсолютно притоку до всіх галузей і соціальної, економічної, політичної, да, звернути у всіх галузях саме Рівне. Для багатьох Рівне стало відкриттям. Вперше тут бували люди. Так. І я знаю, що ви дуже серйозно підійшли навіть до таких моментів організації, як виготовлення дипломів, і залучили нашу відому рівненську крапкарку Олену Сергієву. Так, Оленка Сергієва, ми попросили її взяти, її палац Любомирських, це як такий обличчя нашого Рівного, центр Рівного, попросили її виготовити якраз на таких золотих дошках з логотипом, все. Ну, такі вийшли дуже досить оригінальні нагороди, а ідея була в чому? Показати все наше, саме наше рівненське, тому що ми дуже багаті. Ми багаті людьми, ми багаті креативними людьми, унікальними людьми, ми багаті творчістю. І оце ми навіть багаті своєю продукцією, оскільки в нас були залучені різні підприємства, які надали таку матеріальну допомогу у формі подарунків надавали. Це Щедрик, це Румянець. І вони, розумієте, ми намагалися показати, що в нас Рівне – це багате всім, багате у всіх якби ракурсах місто. До речі, хто не був, хто не знав, хто, можливо,
десь чув, але не бачив, як відбувався фестиваль «Словоспів», на нашому ютуб-каналі «Рівне Лайв» є програма «Рівне Арт». Шукайте випуск про фестиваль «Словоспів», можете подивитися, які були гості, які звучали пісні, хто переміг на цьому фестивалі-конкурсі. І не забувайте підписуватись на ютуб-канал «Рівне Лайф». Це програма про важливе. З нами Валентина Люліч. І, Валю, давай розповімо, як потрібно і де можна проголосувати за ваш проєкт. Ну, по-перше, це проєкт можна на сайті міської ради, де проєкти громадського бюджету. Є спеціально створена сторінка для цього. Культурні проєкти у сфері культури, там їх 20, малі форми. Це мала форма проєкту, бо там фінансування невелике, там трошки більше 100 тисяч ми заявили. Ми взагалі по мінімуму заявляли, щоб хоча б щось мати. Номер 25. Там є, потім вискакує така рожева, така помаранчева табличка, зареєструватися. Бо для того, щоб проголосувати, треба мати реєстрацію на цій сторінці, на цьому сайті. Зареєструватися можна зайти через Приват24 з телефона, з комп'ютера, в кого є, зараз багато в кого є, там і воно всю інформацію підтягує автоматично. Можна зареєструватися через інший банк, можна так само через Ощадбанк і Приватбанк, через термінали підійти, через ці банки проголосувати, там є відповідна графа голосування за проєкти громадського бюджету. Можна через номер телефону зареєструватися, але цей номер телефону, в основному це Водофон, в кого є, там повинен бути офіційно зареєстрований в системі номерів телефонів. Тоді можна, воно заходить і пускає цей номер телефону. Можна через електронний цифровий підпис, в кого є, просто підписати, зареєструватися через електронний цифровий підпис, і воно також пустить. Потім зверху є такі графа «Проекти». Знову вибираємо рівне 21, вибираємо цей проєкт, шукаємо 25 номер у сфері культури. Культурний, вони всі такі оранжеві, такі помаранчеві, мають стрічечку таку. І вибираємо фестивалі, там буде проголосувати, тиснемо проголосувати, і воно пишеться «Ваш голос зараховано». Кожна людина має право, кожен житель міста Рівного має право проголосувати за 3 маленькі і за 3 великі проекти. Тому, якщо ви віддасте голос тільки за наш проект, це не означає, що ви не зможете проголосувати за інші проекти. Це дозволяє кожній людині зробити вибір 3 великих, 3 маленьких. Все для людей. Все для людей. Аби тільки голосували, підключалися, не були байдужими, тому що, розумієте, це та ситуація, коли самі люди, самі громадяни творять своє середовище. А для прихильників голосування такого олдскульного, урна, от папір? Можна ще в ЦНАП зайти проголосувати, попросити. В них є система, яка підтягує, також можна проголосувати. Ну, але такого урни і цього, на жаль, зараз ми цифрові всі. Але можна це зробити і в ЦНАПі. Мати при собі паспорт? Так, так. Прописку жителя міста Рівного. Квасилів і Рівне. Квасилів і Рівне може голосувати. Ті, хто входять в Рівненську громаду. Попри результат голосування, який буде відомо, до речі, 30 вересня завершується голосування, так що хто ще хоче віддати свій голос за проєкт Валентини чи за інший, поспішайте, вже 30 вересня голосування завершиться і невдовзі будуть оголошені переможці. Ось, але попри результат, який би він не був, я знаю, що ваші старання, вашу роботу, фестиваль, який так голосно прозвучав, помітила і наша місцева влада. І, зрештою, я так розумію, наступного року ви все ж таки очікуєте від них теж якоїсь участі. Так, ми будемо все одно, не зважаючи на голосування, не зважаючи, виграє наш проєкт чи не виграє, ми будемо стукатися у всі можливі двері, бо якщо врахувати, що минулого року в нас було досить обмаль часу і наш проєкт не передбачався жодними бюджетами, тому, можливо, там так і було, що не сильно було підтримано. Цього року ми просто будемо подаватися всі можливі інстанції, як то кажуть, у всі можливі бюджети, де можна, там і будемо його подавати, оскільки ті, хто був тут, тут з нами, в тому середовищі, і ті, хто бачив цей проєкт, люди очікують наступного року, люди очікують вже міжнародного.
мусимо добувати. Більше того, я скажу, вдалий старт – це, з іншого боку, виклик. І, в першу чергу, виклик самим собі. Адже наступного року всі розуміють, що має бути не гірше і потрібно вже оцю заявлену планку тримати. А стартували ви досить таки солідно, зважаючи, навіть ось про вас писали в багатьох, і не тільки на Рівненщині, а в багатьох інших регіонах України, за кордоном, наскільки це прозвучало, і відмітили, знову ж таки, навіть фахівці, дуже високий рівень фестивалю, який, можливо, завдячуючи журі, можливо, я не знаю, там, певно, була не одна складова, чому відбулося саме так, але якщо говорити про журі, то ви теж до цього поставились дуже серйозно, і учасники журі були не випадковими. Так, так. В нас були якраз одними із членів журі, багато в основному, це були професійні автори виконавців. Професійні чому? Тому що вони вже в цій сфері 30, 40, 50 років. І це були... Вже мають власний рейтинг. Так. Так, це були учасники і лауреати, знову ж таки, перших фестивалів. «Червона рута», «Оберіг», коли ця українська пісня була на такому, ідейна українська пісня, я наголошую, ідейна, змістовна українська пісня, була досить на високому підйомі, і які разом своєю піснею творили Україну. Це Едуард Драч, Наталка Криничанка, Микола Тимчак, Олександр Смик, це Валерій Марченко, ну і ми там так були, як організація, це Дмитро Лінартович, професійний актор і професійний автор-виконавець. Він засновник такого жанру в Україні, авторської пісні, як «Українські оповідки». Тобто це досить цікавий такий також. Ну, тобто журі було професійно, відповідно вимоги були до авторів-виконавців професійні. Але, знову ж, наш фестиваль унікальний, тому що в першу чергу тут цінність, якість українського поетичного слова, ідейність. А далі, в другу чергу, це музика, за допомогою якої воно доноситься до людей і проникає в свідомість, в серця, в душі. І таким чином... Ви наголошували саме, що має звучати українська бардівська пісня. Тобто, ламаючи шаблони, як вважаєте, ось ти, команда, вдалося все ж таки трішки, якщо там не зламати цей шаблон, то принаймні розвернути в інший напрям і показати, що реальність, вона така, як є, вона українська. Так, вдалося. Чому? Тому що в першу чергу це зголосилися до нас приїхати автори-виконавці зі східних областей, де в основному звучить російськомовна пісня. В другу чергу ці автори-виконавці повезли туди українську пісню і кажуть, це те, що на часі, ми ж самі творимо Україну, ми самі її робимо. По нашому шаблону вже Миколаївщина планує проводить фестиваль, Житомирщина. Вони звернулися до місцевих управлінь культури для відповідного фінансування і підтримки саме таких фестивалів україномовних. Запоріжжя висловила, дзвонили думку про те, що вони хочуть чути українську пісню в себе. Тобто це така лагідна українізація, але це те, що на часі. І я думаю, що більшість людей вже розуміє, що це те, що ми... Це навіть така інформаційна зброя, я би навіть сказала, не побоялась би цього слова. Люди вже зрозуміли, це те, з чим ми можемо боротися за нашу Україну і за українців в нас самих. Тобто інформаційна хвиля вже пішла. Так. Ваш фестиваль офіційно зареєстрований, офіційно, взагалі все у вас офіційно, тобто так. Той бренд і назва, і все, будь-хто, ви тут підстрахувалися відповідно до всіх законодавчих рівнів, і це тепер ваше, вашої команди, і будь-хто тепер навіть з вашою назвою щось подібне, я так розумію, без вашого відома організовувати не може. Це ваш бренд, ваша ідея, ваше право. У нас є офіційне положення зареєстроване, вже проголошене кругом по всім. В принципі, в нас вже заявка на це все пішла.
є. І, ну, можливо, ще питання в бренді, ще ми подумаємо, як його авторськи правильно оформити. Але заявка вже була, положення є офіційно затверджене зі всіма підписами, печатками. Скрізь воно є, тому я думаю, що... Що питання однозначно щодо... бути. Так. Питання щодо авторства і там ще якихось нюансів немає виникати. Тоді на завершення розмови ще раз давай звернемось до наших глядачів, нагадаємо, як іде і за який проєкт голосувати. І кілька слів для усіх, хто нас дивиться і хто слухає українську пісню. По-перше, українську пісню треба слухати. І хто включить і почне слухати українську авторську пісню в гарній записі, в гарному записі, навіть одної з наших переможець Йордана Дранчук, можете відкрити, подивіться Наталку Криничанку, члена журі, ви почуєте, що таке сучасна. Якщо Валентина співаючий прокурор, то Йордана співаючий лікар. Так, ви почуєте, що таке українська сучасна авторська пісня, чому вона повинна жити і має право жити. Друге, наголошу, наш проєкт номер 25 у сфері культури «Малі проєкти». Проголосувати можна, попередньо зареєструвавшись на відповідній сторінці сайту міської ради, Рівненської міської ради. Ну, так само можна зайти термінали, ЦНАП і... Через телефон можна будь-яким чином зайти. А хто не розібрався, написати у Фейсбуці Валентині Люліч, і вона все розкаже. Так. Також дуже просимо підключати людей, просити, оскільки в нас проєкт, він не шкільний, він не освітній, і в нас можливості залучити масово якусь аудиторію немає. Тому ми просимо всіх небайдужих просто підключатися, залучатися. І наостанок скажу, що саме ми, громадяни, жителі міста Рівного, саме ми зараз можемо зробити наше місто як культурною, так і економічною столицею України. І будемо дуже вдячні кожному за маленький голос у велику справу. Претензійно так стосовно економічної столиці, але звучить гарно. Я бажаю щиро успіху, дякую за розмову, нехай звучить українська пісня. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Рівне Лайв». Це була програма «Про важливе». Я Наталя Демидюк, Валентина Люліч. Побачимось.